Насправді молода людина хоче відчувати себе частиною громади, де вона живе. Вони хочуть, щоб з ними взаємодіяли, а не виховували. Ми дуже часто говоримо про молодих людей як про такі суб'єкти, з яких ми ліпимо як з глини, якісь істоти, які ми хочемо, щоб стались після нас, які будуть рухати світ так, як ми його бачимо. Мені здається, вони заслуговують на повагу, тому що ці молоді люди, якби ми їх там не узагальнювали, сьогодні задають тренди, яких не було колись. Я кажу про екологію, я кажу про якісь толерантні рухи, які підтримують різні соціальні групи. Як на мене, молодь треба поважати за ці історії і не намагатися їх ліпити таким, як ми хочемо. Поки що найбільш популярний об'єкт молодіжної інфраструктури в Україні – це АТБ. А має бути молодіжний центр, молодіжні простори, хаби та інші об'єкти молодіжної інфраструктури. І ми це вкладаємось. У маленьких містечок, хабів, локальних, територіальних громадах був величезний запит на те, що має бути державна установа, яка би говорила про молодіжні центри, молодіжні простори, молодіжну інфраструктуру. Ми часто використовуємо метафору, що Всеукраїнський молодіжний центр – це установа, яка будує мости. Будує мости між локальними громадами, між запитом молоді на місцях і державною молодіжною політикою. Це стратегічно надважливо, адже наступні 5-10 років буде розвиток молодіжної політики, враховуючи децентралізацію сфери якраз роботи молодіжних центрів. Бо молодіжна політика через 3, 5, 10 років буде втілюватися здебільшого саме в молодіжних центрах. Бо для розуміння в одному тільки місті Берлін їх є 500, в Україні зараз їх близько 300. Тобто це велика кількість, до якої нам треба рухатися. І якщо казати про важливість, тобто це і є місце, кор, ядро, де буде здійснюватись молодіжна політика саме в молодіжних центрах, на місцях. Але ж дуже важлива їх розвиток і якість роботи, тобто розвиток їх кількості, і розвиток їх якості роботи, і молодіжних працівників. І, власне кажучи, роль Всеукраїнського молодіжного центру якраз координуюча, щоб ці всі ниточки до молодіжних центрів кожному ОТГ простяглися до Всеукраїнського молодіжного центру, який би і розширював цю мережу з однієї сторони, сприяв цьому, а з іншої сторони сприяв би зростанню якості роботи молодіжних працівників, де в цілому тих послуг, які отримують молоді люди, які просто живуть в такому містечку і мають можливість прийти в молодіжний центр, у себе отримати якісні послуги, бо молодіжний центр – це сервіс для молодих людей, відповідно його якість цього послуг, які він дає, важлива. На мою думку, в нас зараз молодіжна політика тільки знаходиться в стані розвитку, ось і дуже важливо її підтримувати. І в цьому, власне, головна ціль Всеукраїнського молодіжного центру. По-перше, ми можемо допомогти створити, власне, цей хаб, так? Тому що ми володіємо там інформацією, можемо проконсультувати про те, які ж, власне, кроки повинні зробити там ініціативна група або влада в цьому місці для того, щоб цей молодіжний хаб відкрився. Далі у нас є прекрасна програма менеджменту молодіжних центрів, де ми навчимо, як правильно керувати молодіжним центром, як комунікувати з молоді, як збирати запит від молоді, як на нього реагувати. Тобто для того, щоб програми і проекти, які робить молодіжний центр на місці, вони співпадали з тим, чого ж хоче молодь, що потрібно молоді в цьому місці. Так? І далі ми залучаємо ці молодіжні центри до наших більших національних програм, які по навчанню і по розширенню своїх компетенцій. Наприклад, до програми соціальної згуртованості, по тому, як правильно будувати соціальну згуртованість в громаді, або до проєкту стійкості, згуртованості в громаді, в плані тому, щоб як громада відповідає на різні загрози. Це ж так само і робота, яку можна проводити з молоддю. Ми відкриті до цього, ми допомагаємо молодіжним центрам. Ми ті, хто реалізовує практичну складову державної молодіжної роботи, а міністерство якраз формує стратегію політики молодіжної, і ми в цьому допомагаємо. Ми багато їздимо, ми досліджуємо, ми розбудовуємо трирівневу систему, яка буквально нещодавно вже затверджена на рівні законодавства. Це закон про основні засади молодіжної політики номер 1414. Тому в першу чергу це мости, дійсно важливі мости, і також мости між громадськими організаціями, міжнародними партнерами, ініціативними групами, комунальними установами і закладами.
Чому? Бо часто громадські організації, працюючи на місцях або працюючи на всеукраїнському рівні, там, маючи мережу, вони можуть розробляти цікаві практики, круті механізми. Ми їх досліджуємо, ми їх вивчаємо, ми можемо спільно з ними розробити і далі разом впроваджувати, бо насправді розвиток суспільства відбувається тоді, коли є оця інтеграція. То важливо, щоб будувалася синергія між державною політикою, між запитом, між пропозиціями. Ну і Всеукраїнський молодіжний центр будує ці мости. Всеукраїнський молодіжний центр – це, власне, та опора для розбудови трирівневої системи молодіжних центрів. Бо саме молодіжні центри – це, власне, одна із точок ходу молодої людини до активного суспільного життя в громаді, в регіоні, ну і, власне, по всій країні. І якщо говорити про 3 рівні, то кожен з них має свою особливу унікальну функцію. І Всеукраїнський молодіжний центр – це, власне, такий експертно-ресурсний молодіжний центр в Україні, який має допомагати мережуватися молодіжним центрам по всій країні, власне, допомагати підвищувати власну спроможність обласним молодіжним центрам, регіональним молодіжним центрам, які, власне, в свою чергу і мають допомагати розвиватися міським молодіжним центрам, які виконують безпосередню молодіжну роботу. Це історія, яка в Україні насправді триває ще з 2000-х років, коли була ідея створити дім молоді, як місце, де молода людина може приходити, провести свій час. Але потрібен був драйвер на національному рівні, від якого це все починалося. Це була довга робота, адвокаційна кампанія, щоб з'явився один центр великий, який справді міг підтримати таку хорошу хвилю створення центрів по всій Україні. Ми свого часу, моя команда, інші організації, ми займалися тим, щоб створювалися центри локального рівня, в місцевих громадах, які були такими мультифункціональними, які допомагали молоді ставати сильнішими. Але ми розуміли, що це все не скоординовано, і дуже часто це робота ніби схожих інституцій, але вона велася дуже порізно. І була якась така мрія, що з'явиться інституція, а на сьогодні це державна установа, яка буде надавати рекомендації, як має працювати центр, допомагати центру працювати, в кінці кінців допомогти його створити. Бо для України це нова історія, нехай їх там уже 300 є по Україні локального рівня, але от бракувало, як на мене, такого координуючого центру. На появу Всеукраїнського молодіжного центру молодіжна спільнота чекала дуже багато років. До цього йшли навіть на 10 років. Багато людей було залучено до того, щоб ця установа утворилася. Створена вона у 2019 році, засновано і затверджено положення Кабінету міністрів України. Перший рік займалося активно документами, долучалася вся команда Міністерства молоді і спорту. Ну і в 2020 році, рік назад, ми змогли запустити роботу. Центр відкрив двері. Сьогодні, нарешті, відкриття Всеукраїнського молодіжного центру. Ура! Так що давайте творити разом, підіймати Україну, робіть, творіть, йдіть вперед і мачіть. І побільше вам позитиву всюди, завжди і весь час. Зі святом! Святом! Мені дуже приємно, що цей молодіжний центр новий. Держава сьогодні надає молоді стіни цього молодіжного центру. А ви, наша молодь, наповнюйте його. В Українському молодіжному центрі в нас нарешті з'явилася така національна установа, яка займається молодіжною політикою в такому практичному спрямуванні, тобто проєктами, різними програмами, співпрацює з молодіжними організаціями. Тобто, і важливо, що це місце, куди можна фізично прийти. Цей рік був активний і гарячий, я б навіть сказав, не дивлячись навіть на пандемію. Напевно, один із важливих здобутків – це команди центру. Бо в команду ми доклалися, як я кажу, що я збирав людей по всій Україні для того, щоб зібрати тих, хто з одного боку і зі сфери, і має практичні навички, і є таким хорошим, в нього є хороше стратегічне мислення. Тому це команда. Крім того, ми вкладалися в освіту команди і дійсно, наприклад, зараз ми беремо на адміністрування програму «Ефективний менеджмент молодіжних центрів», то наші працівники прийшли це навчання. Є програма «Молодіжний працівник», це взагалі основа молодіжної роботи в Україні. Наша команда перейшла це навчання. Спільно з Радою Європи теж наші члени команди профільних відділів прийшли навчання «Молодь за демократію».
Нещодавно було щодо адвокації молодіжних ініціатив на місцях. Амбасадори стійкості – це взагалі дуже крута ініціатива. Це ми робимо спільно з партнерами з Естонії. Це розвиток у молоді, комунікаційних, інформаційних навичок, кібербезпеки, когнітивної стійкості. Наша команда пройшла це навчання. То ми дуже сильно вклалися в освіту команди, щоб освіченість працівників відповідала унікальним тенденціям запиту і впроваджувалась в рамках європейських практик. Це дуже важлива історія. Моя основна ціль в соцмережах, особливо в Інстаграмі, це донести молоді, цільової аудиторії в Інстаграмі, що таке взагалі молодіжна політика. Якщо заглянути на нашу сторінку, там можна побачити, що ми створюємо комікси, різні підбірки мемів, смішних картинок, які висвітлюють проблеми молодіжної роботи, її досягнення, наші безпосередньо досягнення у ВМЦ, як молодь може підтримувати, розвивати молодіжну політику. І з будь-яких куточків, хай то буде місто велике, в якому знаходиться молодіжний центр, або в селі молодіжний центр, молодь однаково буде розуміти, що таке молодіжна політика, завдяки такому простому формату, ненав'язливому. Локдаун став абсолютним викликом, тому що молодіжна робота вона базується на прямій комунікації молодих людей між собою і на прямому навчанні, коли ти бачишся, зустрічаєшся, говориш, можеш підказати. Це був як рік викликів, так і рік можливостей. І, власне, Всеукраїнський молодіжний центр, як і багато молодіжних центрів по Україні, теж вчився перебудовувати формати своєї роботи. Це надзвичайно важливо. За цей рік вдалося сформувати достатньо гарну команду. За цей рік вдалося напрацювати внутрішні політики роботи центру. За цей рік вдалося переформатувати роботу в онлайн. За цей рік вдалося напрацювати важливі партнерства для розбудови центру, що є надзвичайно важливим. Ну і, власне, зараз ми перебуваємо в процесі вибудови стратегічного бачення розвитку центру. Один з хороших і якісних продуктів, який народився у співпраці між 4 організаціями, це Міністерство молоді і спорту, програма розвитку ООН в Україні, Асоціація молодіжних працівників і Всеукраїнський молодіжний центр – це перший молодіжний телеканал. Карантин поставив виклики перед молодіжними працівниками і працівницями, і кожного року проводиться форум молодіжних працівників і працівниць, і в сучасних реаліях його в стандартному виді провести було неможливо. І команда організаторів і ініціативних людей, які хотіли долучитися, придумали абсолютно новий формат, провести це в форматі телеканалу, прямого ефіру, щоб він був прямо зранку до вечора і 2 дні. Коли ми це провели, результати роботи цього проєкту, бо на початку це був просто одноразовий проєкт форуму в форматі телеканалу, показав задовільні результати і показав потребу молодіжних працівників і працівниць в такому форматі медіаконтенту. І не тільки як освітні платформи, а й взагалі як платформи для спілкування, для обміну досвідом і для просування якихось своїх ідей та бачень для позитивних змін в Україні. Він допомагає в різних шоу, в різних передачах простими словами говорити про механізми молодіжної роботи і взагалі про актуальні питання молодіжної політики. Це дуже крутий кейс, бо він співпраця, простими словами, і це продукт, який народжений під час виклику. Доброго дня! А ми продовжуємо Всеукраїнський молодіжний етер. І щойно ми дізналися про дані національного опитування молоді. Це ініціатива, яка і з'явилася, власне, в період локдауну як наша відповідь на те, що ми не могли зустрічатися фізично з молоддю, але робити свою роботу і включати молодих людей, доносити інформацію, власне, потрібно було. І от якраз Український молодіжний центр, так само і його представники долучилися до того, що цей формат роботи, який зараз триває, коли ми можемо вже фізично зустрічатися, є досить ефективним. Він знайшовся саме то завдяки ось таким гнучким і відкритим молодим людям, які тут працюють. Як така національна установа, Всеукраїнський молодіжний центр може слугувати і тим таким комунікатором, який перекладає
нормативку, політику на звичайну мову і доносить до людей, до молодих людей по всій країні, а що ви можете робити, як той чи інший нормативний акт, як те чи інше законодавство, як та чи інша нова можливість чи новий механізм, який приймається на рівні держави, може вплинути безпосередньо на життя Маші з Миколаївської області чи Олега з Львівської області. Тобто це можливості, створення більших можливостей для когось, які в тому числі теж створюють можливості для інших. Це такий ланцюгова мережа, да? І в принципі мережа по всій Україні активних людей, які роблять заходи в різних напрямках, покривають зразу різних сфер. Тобто це точка входу до великого класного середовища. Через те, що тут працюють молоді люди, які самі є виходцями з активного громадянського руху, представниками в колишньому і різних спілок, і різних громадських організацій. Вони дуже креативні, вони дуже відкриті, у них набагато гнучкіший розум і сприйняття ситуації. Тому, звісно, коли у період локдауну ми шукали нових форматів роботи з молоддю, Всеукраїнський молодіжний центр був нам великою поміччю. Ми розглядаємо Всеукраїнський молодіжний центр як такого партнера надійного на рівні з Міністерством молоді і спорту для реалізації різних ініціатив. Ось це не враховуючи того, що просто багато різних подій проходять в приміщенні Всеукраїнського молодіжного центру. Тут справді дуже завжди затишно, гостинно і дуже зручно працювати. Ми маємо великі амбіції, да? Тобто ми говоримо про те, що Всеукраїнський молодіжний центр має отримати знак якості Ради Європи і стати першим центром в Східній Європі, який цей знак якості має. Ми рівняємося, якби там не було, на молодіжний центр в Страсбурзі, молодіжний центр в Будапешті. Це такі дуже відомі установи. Всеукраїнський молодіжний центр сьогодні має наповнитися класними програмами для інших молодіжних центрів. Він має бути лідером, таким, хочете, флагманом, який рухатиме інші центри, ставитиме, можливо, приклад того, як треба працювати. Я знаю, що команда, яка сьогодні працює в центрі, це хороші, достойні, професійні люди. Ну і, звичайно, наше середовище, наша асоціація молодіжних працівників, тих, хто безпосередньо працює в центрах, ми готові завжди підставити своє плече. Ми стараємося, щоб в кожному центрі був професійний молодіжний працівник. Ну і крім локації, приміщення, стін, там ще було життя. Якщо ми кажемо, що кожна молода людина в Україні буде самореалізована, зокрема через якісну молодіжну роботу, яку роблять молодіжні працівники, з якими ми працюємо, щоб вони цю роботу робили якісно, то світ буде ставати кращим, тому що молодь буде залишатись, молодь буде створювати свої ініціативи, буде робити інновації, буде розвивати країну. Але ще більше мене надихає команда, бо це ті люди, на яких я можу покластися. Це надійна опора, це професійні фахівці, це унікальні молодіжні працівники. Тому давайте зараз, за цей рік, за всі випробування, пандемію і великий вклад кожного, ми скажемо дякуємо, і я особисто подякую кожному працівнику Всеукраїнського молодіжного центру. Як кажуть, перший рік активної роботи запустили, крокуємо в наступні 5. Дякую вам.